Безпекова ситуація у світі катастрофічна. Причиною цього в першу чергу є Російська Федерація. Її дії в Криму і незаконна анексія Крима, захоплення Донецька і Луганська, агресія Росії проти Грузії, російська військова присутність в Придністров'ї, російська військова діяльність в Сирії. Тобто Росія дестабілізовує світ. Україна знаходиться на передовій захисту своєї незалежності і захисту країн-членів Європейського Союзу і країн-членів НАТО. І без реальної, дуже чіткої, практичної допомоги від країн-членів НАТО, в першу чергу, в постачанні озброєння для української армії, захистити Україну і захистити Європу проти озброєної до зубів Росії, яка має другий ядерний потенціал в світі, непросто. І зараз завдання всього вільного світу, ну, в першу чергу, ще раз визначитися з приводу того, що Росія дестабілізовує світ, Росія не зупинила свою агресію проти України. І зупинити це можна тільки одним чином – спільною позицією, сильною, жорсткою, дипломатичною позицією і сильними збройними силами України і в цілому всіх країн-членів вільного світу. Те, що стосується співпраці з НАТО, то ще раз підкреслюю, що той пакет допомоги, який вони видали після Варшавського саміту, це найбільший. Практично це найбільший за всю історію НАТО. Проте в цей пакет допомоги не входить постачання зброї. І це вже питання двосторонніх стосунків України з країнами-членами Альянсу. Два роки ми цим питанням не просто займаємося, б'ємося, але остаточного рішення не прийнято. В цей час Росія витрачає мільярди доларів на озброєння, і Росія фактично, здійснюючи військову інтервенцію проти України, ну, створила такий тестовий майданчик для своєї зброї на території України проти українців і проти всього світу. Тому треба дивитися просто на речі реально і говорити чесно. Російська агресія – це загроза Україні. І це загроза всьому вільному світу. Відповідь на це – жорстка дипломатична позиція, санкції і сильні збройні сили. Іншого ніхто не придумав.